Близько 500 пожеж в екосистемах прибуркали з початку року рятувальники на Кіровоградщині. Загоряння виникали через недбале поводження громадян з вогнем на природі або зумисне спалювання сухостою, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Аби упередити нові займання, рятувальники проводять профілактичні рейди в лісових масивах та сільській місцевості. В ході них впродовж року виявили та оштрафували 37 паліїв. Надзвичайники нагадують особам, які спричинили пожежі в екосистемах, відповідно до законодавства, буде загрожувати адміністративна чи кримінальна відповідальність. За знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, а також спалювання стерні сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом карається штрафом від 91 до 153 тисяч гривень. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років.